У коридорах будівельні матеріали, оголені стіни комунікації. Ремонтні роботи у повному розпалі. Їх проводять у відділенні передчасно народжених та патології новонароджених – офтальмологічним. Вставляють нові вікна, стелять підлогу, облаштовують гіпсокартонні конструкції. Прокладають вентиляційну систему, водопровід та каналізацію. Проводиться повна реконструкція відділення. На цьому етапі, це ми працюємо август, сентябрь, октябрь місяць, буквально 3 місяці, вже повністю закінчений демонтаж по відділенню, в повній мірі закінчені роботи штукатурні і перейшли к упоряджувальним роботам. Тут наші діти, ті, які потребують медичної послуги. І це важливо, що от сьогодні саме у дитинство, приділяється увага, і, власне, ми змогли знайти кошти, і зараз відбуваються ремонтні роботи у 2 відділеннях. У відділенні передчасно народжених та патології новонароджених буде 25 ліжок. Щороку воно прийматиме понад 800 дітей. Там працюватиме 2 лікаря і 34 медичні сестри. Це достатній штат, достатньо персоналу для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. В результаті капітального ремонту у нас будуть сучасні зручні палати для сумісного перебування матері і дитини, одномісні. У нас буде сучасна апаратура. Відділення буде дійсно європейського зразка, яке може бути порівняно з тими відділеннями, які працюють в Євросоюзі. У міській раді запевняють, що роботу з осучаснення полтавських закладів охорони здоров'я продовжать і надалі. Виконуватимуть її послідовно, по мірі можливості, обов'язково враховуючи той момент, що паралельно із ремонтами і переобладнанням має відбуватися повноцінний лікувальний процес. Лікувальний процес безперервний, тому нам треба маневрувати і робити це послідовно, а не одночасно. Тому в планах після цього зробити капітальний ремонт з сучасним медичним обладнанням в хірургічному блоці, операційній. І ми йдемо в цьому напрямку для того, щоб через 2 роки ми мали в місті сучасну дитячу лікарню. Тут знову ж стоїть питання забезпечення обладнанням власне цих відділень. Лікар не може працювати зі стінами і стільцями. Лікар працює з обладнанням. Так от нам треба подумати в першу чергу, яким обладнанням нам забезпечити лікарів, щоб вони у нас в майбутньому надавали гарні послуги. А треба сказати, що у нас в дитячій лікарні дуже гарні лікарі. Спеціалісти фахові у нас, і це приємно. Анатолій Васильович, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».